інші результати. Так само Шахтар переміг Десну. В принципі, нічого такого особливого там не сталося. Хоча мені здається, що там Десни відібрали чистий гол. Ну, але 0-2, хоча Десна виглядала достатньо непогано. Чорноморець здивував, який переміг Олімпік. Олімпік, який ставить завдання потрапити в шістку. Арсенал Львів. Я дивився цей поєдинок. Мені, ну, поки що я нічого не розумію. Ні одних, ні інших. Хоча Львів виграв 2-0. Карпати, ну це взагалі катастрофа, і я не розумію, як можна так грати в футбол, тому що без шансів 0-2 Олександрії. Дуже мощно грали, ну це катастрофа. Ну і Зоря Маріуполь, ми цей поєдинок про нього говорили.